Спасибо. Дякуємо. Ще оплески нашим гостям. Міжнародному проєкту Z Crazy Girl, композитору Олені Леонові особливі оплески. Будь ласка, Олена Леонова, автор. Олеся Здоровецька, вокал. Назгуль Шукаєва, вокал. Олена Павлова, саксофон. Дмитро Герасимов, кларнет. Олександр Пірієв, віолончель. Марк Токар, контрабас. Євген Машковцев, ударні перкусія. І продюсер проєкту Анна Архіпова. The Crazy Girl. Що ж, маємо на сьогодні страву для розуму і для душі. Досить цікавий проєкт. Дуже вам дякуємо за цей проєкт. Ну що ж, на цьому другий концерт форуму молодої музики завершено. І чекаємо вас завтра на концерті української камерної музики за участю львівських музикантів. До побачення, хай вам щастить. Дякуємо вам, шановні друзі.